Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївці змінюють місце голосування. Сьогодні останній день, коли можна це зробити. У Центральному районному суді продовжує розгляд справи Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова. В Очаківській школі сталася пожежа. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні, 15 квітня, останній день, коли можна змінити місце голосування. Чи є черги в коридорах та скільки триває процедура, знають кореспонденти Суспільного Олександр Гордієнко та Ігор Чорний. Обласна виборча комісія 129. Тут відбувається реєстрація та перереєстрація громадян до Державного реєстру виборців. У відділі працює 5 людей, по 2 співробітники в 2 кабінетах та начальник. Я мав голосувати у домі вчителя на 3-й в Слобідській, але я буду працювати в комісії на виборах, тому я буду працювати в 53-й школі. Я прийшла сюди з метою отримати лист, який буде підтверджувати те, що я змінюю місце голосування, саме з бібліотеки Кропивницького на школу номер 53. Я це роблю з метою, я працюю на виборах чергових президента в комісії, тому мені потрібно змінити місце голосування. Причини для зміни місця голосування різні, говорить начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Олег Дмитриченко. Трапляються і відмови. Як прописано у законі, що вона або не надасть весь перелік документів, тобто ми приймаємо по цьому рішення. Якщо я дивлюсь, що нема підстав, або людина не дає мені, він їде відрядження, ні квитка на потяг, там, ні документи, яким він направляється у відрядження, ну це є підставою. В першому турі виборів на цьому окрузі місце голосування змінили близько 2000 громадян. Перед другим туром вже більше 2000. Його потрібно з собою мати паспорт та документ, який підтверджує, що ви знаходитесь у цьому місці, тому що так за обставинами. Я, наприклад, навчаюся в університеті в цьому місті, тому я брала документ з місця навчання. Процедура зміни виборчого округу триває 15 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді Миколаєва відбулося чергове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Засідання розпочалося об 11:20. Секретарка зачитала список присутніх. Після цього Євген Мефьодов звернувся до судді Катерини Лагоди з проханням зробити перерву, аби поспілкуватися з адвокаткою Ольгою Балашовою. Є у нас два клопотання. Перше, нам не дали поспілкуватися з адвокатом до засідання. А спілкування через ось це скло, коли на нас дивляться телекамери і постійно знімають, я вважаю, що це не розмова з адвокатом. Прохання задовольнили. Через 20 хвилин засідання поновили. Розпочався допит свідків. Першим відповідав Андрій Прокопенко. Чоловік працює журналістом одного з інтернет-видань Миколаєва. Розповів, бачив учасників автопробігу, який відбувся у Миколаєві 28 березня 2014 року. Я працював в редакції на роботі. Нам надійшов виклик від якихось очевидців, що у районі Варварівського моста зі сторони Одеси відбуваються якісь дії. Ну, я приїхав туди на місце і приступив до виконання своїх редакційних обов'язків. Почав знімати на відео, на фото для репортажу те, що відбувалося там. Чоловік говорить, побачив автоколону, яка прямувала з Одеси до Миколаєва. Вони приїхали в центр Миколаєва на центральну площу до пам'ятника Ольшанців. Там у них відбувся мітинг, я так розумію, з нагоди Дня визволення Миколаєва від загарбників німецьких. Під час мітингу відбувалися теж якісь там лозунги, кричалки.
Хлопці ці всі були одягнені, може не всі, але більшість у камуфляжі, багато хто з них був у балаклавах. Наступний свідок – Володимир Іванов. Чоловік також бачив автоколону. Говорить, ці люди їхали до Миколаєва, аби підтримати сепаратистів. Я стояв перед автомобілем, я вступив у дискусію з хлопцями, питав, з якою метою вони приїхали. Їх мета була, наскільки я зрозумів з дискусії, відокремлення нашої південної частини. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька області. Створення Новоросії. Це я ясно і чітко від них чув. Після допиту свідків засідання завершили. Продовжать розгляд справи 23 квітня об 11 годині. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбувся перший цьогорічний рейс на внутрішньоміській лінії Миколаєва-Каботажний мол Мала Корениха. Катер адміністрації річкових портів ОМ-101 курсуватиме щоденно. Катер ОМ-101 – 33 роки. Цьогоріч здійснювати пасажирські перевезення ним почали 15 квітня. Капітан Володимир Ярулевич розповідає, з Миколаєва до Малої Коренихи річкою можна потрапити за 15 хвилин. Основний потік пасажирів припадає на дачний сезон. Це хліб наш. Ми працюємо, заробляємо гроші. Знову ж таки, люди мають гарантію перевезень, зокрема безкоштовного проїзду на транспорті для пенсіонерів та інвалідів. В основному цим транспортом і користуються пенсіонери, тому що безкоштовно, тому що дотується містом. Рейсовий теплохід може взяти 260 пасажирів, курсуватиме маршрутом Каботажний мол Мала Корениха 7 днів на тиждень. Для пільговиків проїзд буде безкоштовним, для решти пасажирів – 16 гривень. Автобусом забираємося багато народу, як ото, типу, консервні банки, одне на одного поналіплюємося, так ми добираємося. А що ж робити? З такою зарплатою, як у нас, по 16 гривень туди-сюди, це 30, скільки там ще, то 2 гривні. Плюс ще маршрутку треба оттуда, щоб поїхати. Це вже 40 гривень, вважайте, буде за день, щоб прокататися. Дорого. Для пенсіонерів хорошо, да. А от для молоді, для таких, як ми, ось воно дороговато. Вартість місячного проїзного квитка – 800 гривень. Олександр Фомченко – 20-річний студент, каже про переваги річкового транспорту. Хлопець побоюється, що Варварівський міст закриють на ремонт. В будущем говорять, що закриють мост і переправи ніякої не буде, катер залишиться єдиним. В майбутньому кажуть, що міст закриють і переправи ніякої не буде, тому катер лишиться єдиним засобом пересування для нашого села, а також ближніх сіл – Рацаду, Нової та Старої Богданівки. Тоді й почнеться великий пасажиропотік. Тим більше це зручно, адже люди можуть брати на катер з собою велосипеди, мопеди. Це дуже зручно, адже вийшов, сів і поїхав куди треба. Якщо катеру не буде, як же люди будуть пересуватись? Пливти чи купляти човни? На катері від Малої Коренихи вже всередині чекають на відправлення 30 людей. Розмови про закриття мосту та те, як відстоюють ОМ-101. Кореніха добивається за катер. По-моєму, ніхто в місті так не добивається за катер. Оце що стояв закрити мост? Ну просто на півдня. Все. Варварівки, Варварівки і всій цій стороні, всьому цьому народу буде не наперелик. З Малої Коренихи на роботу тепер зручніше добиратись Юрію Діденку, що працює на Нібулоні. На Нібулоні багато працює людей. На Нібулоні багато працює людей, нам там близько. Не влаштовує на автобусі, це доводиться робити коло. А ще, якщо закриють міст, взагалі не знаємо, як ще пересуватись. Бажано, щоб цей катер ходив, можна навіть ще рейсів додати. Графік руху катера наступний. Від Каботажки з понеділка по п'ятницю у 6-9 ранку та о 6 вечора. Вихідними рейси від Каботажного молу буде два – о 9 та о 18. Від Малої Коренихи з понеділка по п'ятницю о 6.30, 9.30 та 18.30. У вихідні – 9.30 і 18.30. Дмитро Попов, начальник управління транспортного комплексу Миколаївської міськради, каже, перевезення здійснюватимуть незалежно від наповнюваності катеру. Проїзд пільгової категорії громадян перевізнику компенсуватиме Департамент соціального захисту. Там ведеться певний контроль, виїжджають і працівники департаменту, і нашого управління. Ми контролюємо. Не повинно воно бути збитковим, тому що вони перевозять повністю усіх категорій громадян, незалежно від їх пільговості або чи не пільговості. Як показує досвід минулих років, за сезоном
чи в сезон цей катер дуже має великий попит. Щодо підвезення маршрутним таксі людей до пірсів, Дмитро Попов каже, питання ще не ініціювали. Однак вже сьогодні одна з машин чекала на пасажирів рейсу. Ніхто не звертався, люди добираються щодо каботажного спуску самостійно і точно так само з цієї сторони від причалу до місць їх потребування. Катерина Балєєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в кабінеті початкових класів школи номер 1, що на вулиці Старофортечній у місті Очаків, сталася пожежа. На місце прибули чергові відділення 22-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Повідомлення про пожежу надійшло о 6:34. Вогонь охопив класну кімнату площею 5 квадратних метрів. Обгоріли стіни та вікна, парти, побутова техніка. За попередньою інформацією, причина пожежі – підпал. На місці виникнення пожежі працює слідчо-оперативна група Очаківського відділу поліції, дослідно-виправлена лабораторія Головного управління ДСНС України Миколаївської області. Причини пожежі та збитки пожежі наразі встановлюються. До гасіння залучалися 2 машини та 8 рятувальників. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївським правоохоронцям вдалося з'ясувати, що пожежу влаштував місцевий підліток. 16-річний хлопець вкрав з кабінету ноутбук, а потім влаштував підпал, аби приховати сліди злочину. Слідчі проводять розслідування кримінального провадження, розпочато за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у приміщення. Миколаєві похмуро та дощить. Детальніше про погодні умови розповів провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Зараз над територією Миколаївської області вже котрий день знаходиться потужний циклон, і відповідно вже декілька днів йдуть дощі. Вони не досягають значення рясних, просто дощ майже не припиняється. Тому зволоженість ґрунту вона зараз добра, але через 2 дні вже буде трошки більше, навіть воно не встигатиме просихати земля. Також у нас сьогодні ручкий вітер, який по області досягає 15 метрів за секунду, але до ночі він буде поступово вщухати. На ніч і на завтрашній день ми ще очікуємо дощі, десь приблизно такого інтенсивності, такої, як зараз. 42 кілометри на візку. До такої дистанції готуються миколаївське подружжя Анатолій Бардіш та Анна Франків. Цього року спортсмени даватимуть міжнародний марафон у Польщі. Сяд сама, так, сядеш? Ні. Ні? Сяду, так. Ногу закину. Ну, стой. Ой-ой-ой, давай. Закинеш? Ні. Давай. Сюди. Із вправами для укріплення м'язів на тренажері Анні Франків допомагає чоловік. Сам Анатолій Бардіш розповідає, до польського заїзду тренується виключно на українських дорогах. Вправ ніяких не роблю. Виїжджаю, тренуюся, стараюсь більшу дистанцію зробити. Умов для тренування нема. Я собі вибрав, як би вам сказати, участок. Там і хороша дорога, і погана. Отак я тренуюсь. Умов для тренування нема. Ми тут тренуємося на поганих дорогах, а там дороги гарні. І це нас як закаляє. Там дороги дуже гарні. А у нас гарну дорогу трудно знайти. Анатолій Бардіш – майстер спорту з легкої атлетики. Анна Франків – кандидат у майстри спорту з фехтування на візках. Обидва не можуть ходити з дитинства, та удвох долають марафонські дистанції. Я цю велику перший раз також наважуюсь на таку дистанцію. Сподіваюсь, що я пройду цю дистанцію, буду прикладати всі свої зусилля. В тому році ми з чоловіком були в Молдавії, то я там 10 кілометрів проїхала, і я там була першою. Дає, знаєте, натхнення не сидіти вдома, склавши руки і дивитися
телебачення, а дає це фізично для здоров'я, також активність. І я не з таких людей, я люблю подорожувати, і не тільки спорт мене надихає. Стіни домівки спортсменів прикрашають кубки та дипломи. Серед них як міжнародні, так і всеукраїнські нагороди. Нагород дуже по житті, дуже багато. Ми бачимо активну життя. Це якби і городські наші місні, як я вже озвучувала, і фехтувальні мої, і зараз легкоатлетичні мої, і мужа. Мені дуже подобається от этот кубок, это мужа кубок, это 2000 год, это кубок независимости в Києві. Это очень класно. У мене такого не було, как бы, ну, очень. Уже 28 квітня спортсмени змагатимуться на міжнародному марафоні в Кракові. Із організацією поїздки їм допомагають члени благодійного фонду «Велич країни». Одно то, що лише те, що вони хочуть представляти наше місто і нашу країну на міжнародних змаганнях, їм робить велику шану і низький уклін, звісно, їм. Я хочу сказати, що це надзвичайно важкий вид спорту, видовищний. Уявіть, спортсмен має подолати дистанцію 42 кілометри, марафонську дистанцію всього за 6 годин. І якщо за перші 3 години він не подолав половину дистанції, він знімається з цих стартів. Змагатися у Польщі подружжя буде на своїх домашніх візках. Спортивні вести проблематично. А спортивку ми не хочемо, тому що нету де тренуватися, треба ж ровне. На спортивці треба, щоб простор був. І треба третього чоловіка, щоб все виносило наш, на тих поїздах йдемо. 26 квітня спортсмени будуть від'їжджати до Кракова і вже через день змагатимуться. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаїві відбувся фестиваль дзюдо. 150 хлопців та дівчат змагались у трьох вікових категоріях – від 2008 до 2013 року народження. Довів суперника до сліз та виборов свою 50-ту ювілейну медаль. Зараз Михайло Голятову 9. В нього помаранчевий пояс і він чотирьохкратний чемпіон Миколаївщини не лише з дзюдо, а й з самбо. Ну, почалося з 4 років. Почалося все з 4 років. Після мого дня народження тато повів мене на дзюдо. Перше тренування пройшло нормально, щоправда, потім боліли ноги. Але я продовжував тренуватись, ну і досяг успіхів величезних. В першій сутичці я трішки розслабився, а вже потім почав вигравати. На фестивалі боролись діти з миколаївських клубів та з області. Учасники прибули зі Снігурівки, Нової Одеси, Гурівки, Баловного, а також з Херсонської області, міста Генічеськ. А так перемогу виборювала шестирічна Аліса Сотнікова. Важка була конкуренція, але я перемогла, посіла друге місце. В клубі бойових мистецтв «Тікадзе» дівчинка займається півроку, розповідає мама Ірина Сотнікова. Син майже 4 роки займається. Син займається майже 4 роки. Дочка все дивилась та й сама захотіла. Вона, звичайно, хотіла отримати статуетку, але ми задоволені другим місцем. Це наші перші змагання, тому друге місце для першого разу – це шикарний результат. А це Єгор Пацюк, вихованець клубу дзюдо «Космос». У своїй вазі та категорії переміг. Каже, має багато кубків, 47 медалей. Його тренер – тато Максим. Він мене вже тренує. Він тренує мене вже 6 років. Я стараюсь його слухати і ставати ще кращим. Моя мрія – виступити на чемпіонаті світу і там посісти перше місце. В перерві між двобоями для глядачів та учасників відбулись показові виступи. У трьох вікових номінаціях 10 вагових категорій. Нагороджених було майже 100 учасників. Дзюдоїсти отримали кубки, медалі, а також канцелярські подарунки від спонсорів фестивалю. Свято присвячено такої боротьби, як дзюдо, основником якої є Дзігеро Кано. Це путь м'якості для того, щоб
можна перемагати своїх суперників. По-перше, діти у нас тут мають можливість не лише змагатися, а ще й спілкуватися, обмінювати інформацію. Це альтернативний спосіб відволікти своїх дітей від гаджетів, віддати можливість проявити себе на татамі. Євген Сандул каже, цей захід ще не включили в регламент офіційних заходів українського дзюдо. Зробити це та значно розширити географію учасників планують наступного року. Катерина Балеєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.